Всім привіт! З вами Серджіо Дел, і я офіційно оголошую про припинення будь-якої діяльності в соцмережах, у такі як Facebook, в який я більше 9 років, ВКонтактах, Instagram та Twitter. Але я завжди буду залишатися на Ютубі, тому підписуйтеся зараз, поки є можливість, бо потім не знайдете. Причина банальна, цей шмит забере дуже багато часу. У вас є остання можливість до мене написати повідомлення, тому що з 1 грудня поточного року я більше не буду користуватися всіма цими серверами, крім Ютуба. Залишайтеся на каналі Ютуб, там завжди будуть новенькі відоси, тому з 1 грудня всі додатки, які є в мене на телефоні, зв'язані з соцмережами, я видалю. І навіть, може, якщо не вийде видалити, я просто візьму і викину телефон. Дякую за підтримку, залишайтеся на моєму каналі. З вами був Серджіо Дел і музика від Moon Records Ukraine. I'm alone.